Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. У Дніпрі волонтери організовують благодійні аукціони для допомоги нашим захисникам. У нас в гостях Денис Матвіїв та Ірина Зимовик. Вітаю вас. Доброго Це дня, волонтери. Вітаємо. Так, з чого все почалося і чому прийняли рішення волонтерити? Денис, розкажіть, будь ласка. 24 лютого з першими вибухами ми також, як і вся країна, прокинулись. Мозок не хотів сприймати цю інформацію, я ніби спокійно відреагував, потім десь через декілька годин вже остаточно сприймаю цю думку, і ми одразу відправляємося, як більшість, напевно, місця нашого міста, до парку Глоби, до ракет на поля. І побачили списки, одразу долучаємось до закупівель, продуктів, одежі. Списки чого? Списку необхідного для бійців, тоді там і теплі речі, і ковдри, і коктейлі Молотова тоді одразу всі робили. Перші два дні ми саме там допомагали, а потім ми разом з друзями на кав'ярні «Шер» в районі Тітова. Ми збирали саме волонтерську допомогу там. Також у нас з Іриною є свій простір власний в центрі. Це кав'ярня «Ефіопія» та магазин флористики та декору «Рєпіна Букет». І ми спитали дозволу у наших власників приміщення, чи можемо ми створити свій хаб волонтерський саме там. Отримали дозвіл і одразу долучились до роботи. І всі майбутні зустрічі, збори відбувалися вже саме там. А як, власне, пройшов рік війни? Ви весь рік допомагали, так, чим ви займалися? Так. Весь рік і зараз, по цей час, ми займаємося волонтерською діяльністю. Запитів зараз менше, і наразі ми допомагаємо військовим в більшій мірі. Рік ніби і був довгий дуже, а ніби і швидко промайнув. Одразу ми долучились до допомоги військовим. Був дзвінок від мого батька. Він знаходився спочатку в Миколаєві і десь з кінця лютого він вже був знаходився в Маріуполі. Він попросив знайти його побратима, який підірвався на мині, ми його шукали, знайшли у лікарні Мечникова дуже швидко, бо є знайомі лікарі. Ми поїхали туди, познайомилися, там зустрілися безпосередньо з Романом, потім познайомилися з старшою медсестрою відділення, і з того часу ми отримали від неї завдання, списки всього необхідної допомоги. І почалось спілкування з лікарнями, потім інші лікарні, і запити з'явилися. З перших днів війни були гостра була необхідність допомагати Харкову, Запорізькому напрямку, Донецькому напрямку, Слов'янськ тоді потребував допомоги. Була евакуація тварин і людей із Харкова. Потім Ірина саме влаштувала закупівлю тканин та пошив підсумок для аптечок, і завдяки команді волонтерів ще наповнювали ці аптечки і віддавали хлопцям на фронт. До нас почали приходити в штаб військові, тероборона, різні підрозділи, 93-я окрема бригада та інші хлопці. І так почалося напряму спілкування з військовими, ми збирали запити. Далі, коли почалася евакуація масова з Луганського, Донецького, Запорізького напрямку областей, почалася допомога цивільним. Займалася Ірина, вона робила списки, збирала всі необхідні продукти, нам допомагали теж волонтерські хаби наші великі, і близько 500 сімей були в нашому штабі і отримали допомогу. Також потім спочатку був перший збір на авто, наступні збори, тепловізор, ну і ми займалися саме ще зборами.
Тобто, крім гуманітарної допомоги, ви евакуацією займались пошуком так військових і співпрацювали як з цивільним, так і допомагали населенню, так і військовим нашим захисникам. Так, і дітки, і тваринки, так? Да, і старенькі люди, ми спілкувалися і їздили, хто не мав нагоди, то ми привозили особисто власними зусиллями, їздили, віддавали, і були навіть такі пари старичків, де, на жаль, від серцевого нападу чоловік помер, в іншій парі жінка померла, Тамара Тихівня, царство небесне їм, да, не всі витримали, напевно, більше мірі психологічної напруги, стресу, і а були ті випадки, коли ви приїжджаєте евакуйовувати людей, так, а вони в паніці і відмовляються в останні моменти евакуюватися? Таких випадків не було, навпаки, люди чекали, і було таке, що а можна сьогодні, і вони хотіли наймого швидше, щоб покинути те місця, ну це зрозуміло, що стрес, вибухи, особливо Харків, коли потрапив Северодонець, Лисичанськ, да, були випадки такі, що вони прискорювали цю подію. Сьогодні рік, як нема мого тата, царство йому небесне, і вони, якби він телефонував, вони багато чого не знали, не було зв'язку, і багато інформації саме військовим, і там ми по телефону говорили, яка ситуація, деякий наступ. Я казав, що от зараз там погано Херсонський, що южна, східна частина ніби тримається, Харків тримається, Херсон, Мелітополь вже захопили, вони нічого не знали взагалі і від нас тільки дізнавалися, бо... Тобто ви ще психологічно, комунікаційно так да, підтримку надавали? Так, деяку інформацію треба було надавати, бо вони не мали, вони навіть не сприймали, ну типу як, ну взагалі. Ну, в цілому рік був дуже продуктивний. Я згадую перші тижні, то просто, напевно, по 100 дзвінків в день. Ти робиш, тобі роблять, і це треба було щось записувати, бо в голові не вмішувалося, щось вилітало, щось Іра підхоплювала, казала, нагадувала, бо, ну, то було. І всі, пам'ятаєте, світло рано вимикали, і в 7-8 ти вже спиш, потім там без будильника ти прокидаєшся о 7-8 ранку і знову. Ну, було прикольно такий. Виклик класний для організму. Прикольно. Ви витримали, молодці, що ви взялися за цю велику і добру справу. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, які потреби військових зараз нагальні, що вони потребують в першу чергу? Найчастіше до нас звертаються саме за автівками, тому що, на жаль, на фронті це такий розхідний матеріал. Ми на них довго збираємо, а псуються вони дуже швидко. Якщо маємо змогу полагодити, то це класно, ми цим займаємось. Якщо ні, то доводиться купувати нові автівки. А для військових це змога вижити. Тому що це змога швидко переміщуватись, евакуйовувати себе, побратимів. Також часто, якщо брати зиму, то часті були запити на буржуйки, окопні свічки, на генератори, акумулятори. Часто звертаються за тепловізорами, дронами, за тактичним одягом, тактичним захистом, за тактичними аптечками та іншими медичними складовими. Також звертаються за допомогою в ремонті автівок. Військові вважають, що якщо волонтери придбали для них автівку, то вони мають її лагодити самі. Ну, у них є таке правило, я з ним не дуже згодна. Я вважаю, що наші військові не мають взагалі витрачати свою зарплатню, тому що те, що вони роблять, це не можна оцінити жодними цифрами. Але ну, в них є таке правило. От, ну, буває, що вони не можуть впоратись власними коштами, тоді вони звертаються до нас і ми допомагаємо. Тобто у вас благодійний фонд, так? Ви названі якось? Ви ж до цього волонтерством не займались до війни чи ні? Ну, в мене був власне досвід волонтерства, він був інший. Трохи я працювала з дітками, я була волонтером
десь 10 років тому. У мене був такий досвід на концертах відомого гурту «Океану Ельзи». Ну, в них була дуже цікава ініціатива, вони виступають за волонтерство, за його розвиток. Мені було цікаво дізнатися, що це таке. Спочатку ти йдеш, думаєш, що ти там будеш сміття прибирати, а виявляється, що тебе проводять всередину. Тебе... Ну, це класний дуже досвід, вчать, як працювати на різних позиціях, і це дуже цікаво. От. Ну, а саме такого досвіду в нас не було. Вам допомогли справитись з цим зв'язки, так? Комунікація, якісь друзі, знайомі, так. Ви знаходили? В нас нема благодійного фонду, в нас є, знаєш, простір, так як і ми підприємці, тому в нас була територія, де цим займатися. А так, це все ми робимо через соціальні мережі, через Інстаграм, нам дуже допомагають наші друзі. Багато друзів ми вже знайшли саме під час повномасштабної війни, познайомились. Вони нам дуже багато допомагають, волонтери наші знайомі. Так ми один одного підтримуємо. Так, Денисе, ми почули, що у вас батько, так, на жаль, загинув на фронті. Ми приносимо свої співчуття. Дякую. У вас є якісь рідніші, так, друзі, напевно, так, які стали на захист нашої держави, добровольцями, можливо, пішли? Так, спочатку... повномасштабного вторгнення, те, що я потім дізнався, був товариш, я тенісом настільним займаюсь, секцією, він загинув, на жаль, на Запорізькому напрямку, також з мого району хлопчик загинув, ми на футбол разом грали, захищаючи Азовсталь, з полку Азов, потім ми спілкувалися з військовим, через друзів був запит, ми тоді з Іриною, зараз пам'ятаю, поїхали на Троїцьке, купили там лопати, дуже багато різних матеріалів для роботи в окопах. Він також влітку, на жаль, загинув. Ну і в ході минулого року і зараз постійно якісь нові знайомства, друзі з'являються. І тих, хто був з самого початку, зараз захищають, звісно, і нас це стосується, і багато знайомих там, і підтримуємо завжди зв'язок, і вони телефонують, якщо там якийсь пошук потрібен, чи якийсь запит, звертаються, чи той ж самий ремонт. Це добре, що вони можуть розраховувати на таку підтримку, як ви, це супер. Так, так. Ну, вона необхідна нашим захисникам. Однозначно, так. Да. Навіть, мені здається, вони більше потребують спілкування просто живого, так, емоційної підтримки, ніж матеріально. Як Іра сказала, що вони такі люди дуже скромні всі. Сором'язливі, так. Дуже, да, сором'язливі, скромні, виховані, такі спокійні, вони... Ну, ще є такий момент, я з вашого дозволу додам, що вони дещо не можуть розповісти своїм рідним, і ну, це вони розповідають нам. Бувають це дуже жахливі факти, але їм треба з кимось ділитись, тому що це просто неможливо витримати. Особливо, коли вони знаходяться, ну, в нас є хлопці, які знаходяться вже більше року на фронті, без жодних ротацій, з маленькими якимось там вихідними 2-5 днів і все, і вони постійно там. Це шалена напруга, але вони не можуть травмувати своїх рідних, тому вони діляться тому з нами. Ви є їхньою ще психологічною, так, да, підтримкою. Наші так, стіни так. Чули багато дуже таємниць і дуже вражаючих фактів, але про них, я думаю, що після перемоги вже будемо. Так, звісно, ми дуже цього чекатимемо. Ірино, розкажіть про поточні збори, які зараз надсилаються, так, військовим. Зараз в нас два великих збори і декілька менших. Перший – це авто для підрозділу на Донецькому напрямку. Сума збору $5000 у гривнях, це приблизно 193 тисячі. Наразі зібрано 126 тисяч гривень. Другий збір – це прилад нічного бачення для штурмовиків, що на сході країни. Сума збору 100 тисяч, наразі зібрано 25 тисяч гривень. Третій збір – це ремонт автівки, пікапа, який ми купували раніше. Це був дуже терміновий збір, його ми вже майже закрили, автівку вже майже полагодили. Маємо надію, що на цьому тижні вже її доставимо хлопцям на фронт. Витратили ми 55 тисяч гривень на це.
Також є запити, ну, там, невеличкі для лікарень і для поранених військових, і для фронту різні засоби просять. Ну, там. Так, але просто так збориш так не приходять. Нам відомо, що ви влаштовуєте цілі аукціони, так, і виставляєте якісь цікаві лоти для продажу, щоб якомога швидше і більше зібрати допомоги нашим військовим. Так. Якщо можна, я ще додам, що тому що ну, ми дійсно пишаємось цим, що від 24 лютого минулого року нам вдалося разом з нашими друзями, знайомими зібрати 2 мільйони 440 тисяч гривень, придбати 5 автівок на 6-ту ми зараз збираємо. От. І аукціон – це один із засобів допомоги у цих зборах. Ідея з'явилась після отримання першого трофею від військових. Вони нам привозять ці трофеї у якості вдячності, у якості подарунків, а ми знайшли у цьому таке ще одне джерело для збору, так? Та, для збору коштів. От, ми вже провели 3 аукціони. Перший був у серпні, він тривав всього добу, на ньому було зібрано 4600 гривень. Другий аукціон був у грудні, він тривав 3 доби, на ньому було зібрано 33 тисячі 500 гривень. І третій аукціон було розпочато 21 березня, завершився він вчора, на ньому було зібрано 29 тисяч 500 гривень. А найбільший лот, от, який ви продали, який вдалося так назбирати? Найбільший лот, власне, ми продали от на останньому аукціоні. Це корпус від ракети «Джавелін». Це такий тубус величезний, вагою приблизно 20 кілограмів. Нам дуже допомогла наша знайома художниця, яка його розмалювала. Вона зобразила на ньому метеликів, які прориваються назовні. На мій погляд, вийшло приголомшливо. От. Це найбільший за габаритами. Хтось місцевий придбав? Так. До всіх наших зборів, до всіх наших аукціонів долучаються друзі, наші знайомі. Більшість, хто нам допомагає, це саме наші друзі. Які нас постійно підтримують. Добре, коли у вас є такі друзі. Ви знаєте, в нас не така велика аудиторія, але вона дуже потужна. Так. Розкажіть про ваші подальші плани, ваші ідеї на майбутнє. Подальші плани – це знаходити нові ресурси, нові джерела для надання допомоги військовим, тому що зараз люди дуже виснажені, закривати збори стає все дедалі важче. Тому ми в постійному пошуку нових проєктів, нових знайомств. Для того, щоб пришвидшувати цю допомогу військовим. Так, Денисе, ви хотіли щось додати? Та я погоджуюсь з Іриною, що не можна складати руки, постійно долучатись. Тут навіть важливо, знаєте, кожен місяць людина там отримала там зарплатню, яка б вона не була, там 10, 50, 100 гривень, якщо ви задонатите на якийсь збір, це дуже сильно допоможе. Це буде наближати, не лише закривати наші потреби і інших волонтерів і організацій, але й наближати до перемоги однозначно. Бо мені здається, що дуже велику роль саме волонтерство діяльність. Так. Війна триває і, на жаль, наші захисники багато там втрачають, і найцінніше це їх життя. Тому, Денисе, ми можемо сьогодні вшанувати хвилиною мовчання пам'ять вашого батька, який віддав найцінніше, що в нього було – це своє життя на війні за нас, за Україну. Дякую.
Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як у Дніпрі волонтери організовують благодійні аукціони для допомоги нашим захисникам. Гості нашої студії були волонтери Денис Матвієв та Ірина Зимовик. З вами була Тетяна Кир'янова. Наближаємо перемогу разом. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».